І про розслідування воєнних злочинів росіян буду говорити далі з Андрієм Костіним, генеральним прокурором України. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Героям слава, вечір добрий. Хочу загальне питання перше поставити. Скільки вже задокументовано воєнних злочинів Росії проти України? І що це за справи? Я розумію, що ефіру не вистачить всі їх перераховувати. Але назвіть такі, знаєте, за класифікацію і, можливо, найбільш такі кричущі, жорстокі. Ну, на сьогодні нами задокументовано понад 124 тисячі воєнних злочинів, які вчинені окупантами. Переважна більшість задокументованих злочинів – це пошкодження цивільних об'єктів. У наших провадженнях зафіксовано знищення або руйнування понад 150 тисяч цивільних об'єктів. Це житлові будинки, критична інфраструктура, об'єкти енергетики, школи, садочки, лікарні, культурні та релігійні заклади. При цьому частина України залишається тимчасово окупованою, тому осягнути реальні наслідки дій ворога на цей час неможливо. Немає такого виду воєнного злочину, який би Росія не вчинила на нашій землі. Серед таких злочинів є і такі категорії, які Україна розслідує першою в світі. Це воєнні злочини проти довкілля та екоцид, а також кібератаки, які ворог використовує як зброю. Найвищий пріоритет в наших розслідуваннях – це злочини, у яких страждають люди. Це вбивства, поранення, тортури, злочини сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, насильницькі зникнення та примусова депортація дітей та дорослих. А також злочини, де ми вибудовуємо командну вертикаль. Адже не тільки ті, хто безпосередньо скоїли злочини, але також їхні командири мають нести відповідальність. На цей час в ході розслідувань нами підтверджена загибель понад 12 тисяч цивільних та поранення понад 19 тисяч цивільних осіб, серед яких 537 загиблих та 1269 поранених дітей. Але ми розуміємо, що ці цифри – це тільки те, що ми можемо задокументувати, тому що частина нашої землі ще знаходиться під окупацією. Ми можемо тільки уявити реальну кількість воєнних злочинів, які скоєні і продовжують скоюватися проти цивільних українців. Пане генпрокурор, а от скажіть, а в чому специфіка цих розслідувань? Ну, як ви, думаю, можете зрозуміти, основний виклик – це масштаб злочинів ворога. Це як величезна кількість випадків, кожен з яких ми документуємо, так і велика кількість типів злочинів. І щоб забезпечити ефективність роботи, ми посилюємо інституційну спроможність наших органів. По-перше, на центральному рівні діє спеціалізований департамент, який працює над розслідуванням воєнних злочинів. Ми також створили в регіонах, які близькі до зони бойових дій, 9 територіальних підрозділів і координуємо їхню роботу через центральний департамент. Також ми створили спеціалізовані підрозділи щодо розслідування злочинів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, а також воєнних злочинів проти довкілля. Також ми використовуємо сучасні технології для збору та аналізу даних. Зокрема, системи Palantir і спеціальні продукти компанії Microsoft. Ми використовуємо дрони та програмні рішення компанії SkyDeo Сполучених Штатів. Використовуємо OSINT технології, також інші ефективні інструменти і методи, які роблять нашу роботу більш ефективною і скорочують час на розслідування. Але найголовніше, що ми докорінно змінюємо підходи до роботи з потерпілими та свідками. Півроку тому в Офісі Генерального прокурора був створений координаційний центр підтримки потерпілих та свідків, який взаємодіє з державними інституціями та громадськими організаціями для надання допомоги тим, хто пережив воєнні злочини. І вперше в світі така інституція створена під час повномасштабної війни в органах прокуратури. Пане Андрію, а скільки вже є реальних випадків от притягнення до відповідальності підозрюваних, обвинувачених? Ну, до речі, хотів додати, це є також одним із найбільш складних викликів, це ідентифікація тих, хто скоїв воєнні злочини, тому що багато з них складно ідентифікувати. Але на цей час ми вже встановили та повідомили про підозру 540 представникам Російської Федерації, з яких 24 в порядку очного провадження, тобто за фізичної присутності підозрюваного. Ми вже завершили досудове розслідування щодо 365
обвинувачених, передали ці матеріали до суду. Станом на сьогодні 102 особи вже отримали вироки в українських судах під час повномасштабної війни. Мене, до речі, часто питають, чи багато це, чи мало. Ну, коли я спілкуюся з нашими партнерами, які допомагають нам, розповідаю про результати наших національних розслідувань, вони щиро дивуються, що ми не лише документуємо ці злочини, а розслідуємо та забезпечуємо судові вироки. Жодна країна, до речі, не робила цього, не розслідувала воєнні злочини під час повномасштабної війни. Ми це робимо вперше. Більше ста вироків – це реальні вироки, я правильно розумію? Так. А принаймні... Це вироки, які вже винесені українськими судами. А принаймні заочно засуджених скільки? На цей час серед 102 вироків щодо 102 осіб, із засуджених 17 – це російські військові, які були затримані та постали перед українським судом. Решта – це 85, це вироки заочні. Заочне засудження – це той спосіб, який ми можемо вже зараз хоча б частково відновити справедливість для жертв та постраждалих. І також не варто забувати, що матеріали цих справ надалі можуть використовуватися в тому числі міжнародними судовими інституціями. Для того, щоб забезпечити повну відповідальність країни-агресора, ми розбудували мережу всеосяжної відповідальності Росії за вчинені міжнародні злочини. Ця мережа включає 5 складових. Це розслідування та судові процеси на національному рівні, про які ми вже поговорили. Це забезпечення відповідальності за злочин агресії, створення спеціального трибуналу. Це взаємодія з міжнародними механізмами правосуддя, такими як, наприклад, Міжнародний кримінальний суд. Це двостороння та багатостороння міждержавна співпраця, це робота нашої спільної слідчої групи та розслідування, які проводять наші інші країни. І це також забезпечення компенсації шкоди та збитків, які спричинені війною. До речі, вже з 2 квітня, з наступного тижня, Міжнародний реєстр збитків починає приймати заяви від постраждалих українців. Як міжнародні партнери допомагають нам, наприклад, у нашому законодавстві, на жаль, відсутне поняття «злочин проти людяності». А Міжнародний кримінальний суд має можливість переслідувати за такі злочини і робить це на практиці. Ми всі бачили нещодавно другу порцію ордерів на арешт. Ці ордери на арешт були видані щодо російського генерала та адмірала. Як за воєнні злочини, так і за злочини проти людяності. А саме за масовані обстріли критичної інфраструктури України. Пане Андрію, я дякую за ваш час, який ви знайшли для нас, і за інформацію. До речі, про реєстр збитків ми будемо говорити о цій годині теж сьогодні з нашим гостем. Це був Андрій Косін, генеральний прокурор України.